Всім привіт! Привіт! Вгадайте, де ми? Це місто, де минуле поєднується із сучасністю. Воно засновано більш ніж 1000 років тому і по праву вважається найстарішим містом України. Сьогодні ми спробуємо поринути в атмосферу цього міста, дізнатись про відомих людей, які тут бували, а також показати вам місця, які роблять це місто особливим. Це місто по праву пишається своєю літературною спадщиною. І це й не дивно. Адже тут бувала Леся Українка. І неодноразово, тому що саме тут проживав її рідний дядько. Звідси вона черпала натхнення для своїх безлічі творів. Місто також пов'язують з іменем Шолома Алейхема, видатним письменником, який неодноразово згадував його в своїх творах. І це ще не все. В'ячеслав Чорновіл, Тарас Шевченко, Михайло Драгоманов – всі ці видатні діячі в свій час відвідували дане містечко. Це місто має також промислову історію. І це й не дивно, адже в 20 столітті його сміливо можна було назвати промисловим хабом. Тут функціонував фарфоровий завод, який був одним із найпотужнішим ще в радянські часи. А пригадайте своє навчання в школі. Пригадайте зошити, якими ви користувалися. Кожен 5-й зошит в Радянському Союзі випускався саме тут, на Понінківській картонно-паперовій фабриці. Ви, мабуть, уже здогадались, що це чарівне містечко – це Полонне Хмельницької області. Точно здогадались. Тож рушаємо з нами і підемо подивимось. Гайда! Де наші мощі будуть лежати, там бід не буде. А чи чули ви легенду про 3 старців Полонщини – Андрія, Артемія та Єпифанія, які поховані саме тут, на Бортницькому кладовищі? Згідно з легендою, доки їхній прах буде знаходитись тут, місто Полонне будуть обминати всі біди та невзгоди і природні катаклізми. Старець Артемій з'явився на Полонщині в часи після революції. Він, як і його побратим, був одним із тих, хто став на захист віри під час релігійних репресій. І хоча точна дата його появи в місті невідома, але ми знаємо, що він прибув з Афону, та відомо, що він підтримував місцевих віруючих молитвою і передбаченнями. По смерті заповідав похоронити його на Бортницькому кладовищі, але попросив, щоб копали яму глибиною понад 2 метри і сторожували, щоб ніхто не викопав мощі. І дійсно були спроби розкопати його могилу, однак місцеві жителі встояли перед спробами святотатства. Найбільш детально збереглися свідчення про життя отця Єпифанія, архімандрита Єпифанія, який прожив тут понад 100 років. Зокрема, нам відомо дуже добре про його молодість. Вона пройшла на Поділлі та про служіння в монастирях, зокрема на Афоні. Під час радянських репресій він переховувався, а після німецької окупації знову став відкрито служити, живучи як дідусь Степан у селі Варварівка. Його дар прозорливості допомагав багатьом, і він завжди вчив людей берегти православну віру. Святий отець відійшов у вічність, але заповідав поховати себе без усяких почестей на Бортницькому кладовищі, де знаходяться могили таких, як і він, старців – Андрія і Артемія з Афона. Старець Андрій народився в селі Синютки на Хмельниччині і багато років посвятив служінню в монастирях. Він був заарештований за проповідь християнських принципів, зазнав катувань, але дивом вижив, коли його викинули з групи арештантів за те, що він, на думку охоронців, уже був мертвий.
Проживши в селі Свинна, тепер Червоне, Андрій допомагав людям, лікував і передбачав майбутнє, а також завжди залишався глибоко духовною людиною. Його слова «тут, де ми ходили до страшного суда, не буде ніяких бід» стали відомими серед місцевих. Зустріли тут місцевих жителів. Жіночка приходила з дитиною. Вони розповіли ще цікаву легенду, що тут у людей, у котрих є проблеми з руками, ногами, болять, треба потерти ось цей металевий круг. Іначе в тебе припиняться болі. І, до речі, місцеві жителі дійсно вірять у цю легенду і передають із уст в уста. Тобто прийшла доросла жіночка і маленька дівчинка. І вже маленька дівчинка знала цю легенду і знала історію про цих 3 старців. І ми йшли, ми шукали довго, але запитали, і вони одразу нам показали ці могили 3 старців. 2 поряд знаходяться, а 1 трохи нижче. Тобто всі знають, де похован кожен з цих 3 старців? Так, так. І кажуть, що у свята, коли тут перед Пасхою у проводи, дуже багато людей приходить. Ну, тут можна побачити і по свічкам, і по могилам, де багато різних лампадок стоять. Тобто дуже багато людей приходить сюди і віддають шану, моляться старцям. І так ми на новій локації. Це оглядова вежа, куди я дуже-дуже хотіла потрапити. Я хочу поправити, ми приїхали на Мертве озеро. Це місце, де місцеві жителі люблять відпочивати як влітку, так і взимку. І тут відкривається дуже гарна картинка з цієї не оглядової вежі, а з пожежної. Насправді це пожежна вежа для того, щоб можна було побачити, де в лісі почалась пожежа, умовно кажучи. І саме тому тут вона була раніше відкрита, і саме тому тут багато хто любить на неї вилазити і знімати, навіть не знімати, а дивитися на красиву панораму цього озера. І, на жаль, чи то з повномасштабкою, чи то в принципі було прийнято рішення закрити. Дверка заварена, тобто відкритий, приварена, є замок, залізти туди, не порушивши закон, не зламавши дверку. Я хотіла, щоб він зламав дверку, щоб ми туди не таки можемо, залізли. але дуже хотіли зняти для вас панораму, показати, як тут гарно. Ну і враховуючи те, що і дроном літати не можна, і на вежу не можна попасти, то ми тут зробимо вставочку відео з канала, який ми напишемо в описі. Щоб ви просто оцінили красоту і масштаби цього озера. Або я його болтаю, ми таки зламаємо цю вежу і поліземо туди. Озеро розташоване неподалік села Мальованка, що відноситься до Судилківської ОТГ, а також є частиною парку, національного ландшафтного парку Мальованка. Саме озеро займає 7-8 гектар, але є абсолютно безлюдним, тобто жоден мікроорганізм не може там вижити, а саме тому, що за основною версією воно утворилося внаслідок затоплення колишньої торфорозробки. І саме через таке агресивне середовище жоден мікроорганізм тут вижити не може.
А мені більш подобається містична версія. Мені взагалі Полонне подобається тим, що тут дуже багато містики. І це озеро жителі обходять стороною, тому що тут немає живих мікроорганізмів, і якщо тут нічого не живе, це погане озеро. Вони минають його стороною, саме тому вони прозвали його Мертвим озером. Це ти сама придумала? Ні, це я прочитала в інтернеті. Далі розповідай. І, до речі, коли тут купаєшся, після того, як покупався, виходиш і на тобі залишається коричнева плівка. Плівка, саме тому купатись тут не дуже люблять, але ваш покірний слуга тут купався свій час в юності так само. І водичка тепленька, піщане дно, приємне на дотик. І ніяких плівок у крайньому разі. Іноді до сих пор чухається, але начебто іноді. Тому якщо ви хочете, якщо раптом у вас життя закинуло в місто Полонне і ви хочете десь влітку відпочити, та навіть не влітку, ось зараз осінь, якщо ви хочете просто побути в тишині, послухати вітер, подивитися на водичку, подихати свіжим сосновим лісом, випити кави, або чайок, як ми, то можете сюди приїхати. У 2023 році тут обладнали трошечки ці міста, зробили альтаночки, зробили якісь ступеньки, такий вхід у воду. І також з іншого боку зробили альтанку прямо на воді. 50 стовпчиків поставили. І на воді стоїть альтаночка. Лісники кажуть, що це місто сили і енергії. Тобто ви можете прийти, посидіти в тишині і зарядитися енергією позитивною. Подивіться тільки на цю красу. Like a scene from a movie, living our life on the edge, and we'd never trip and fall, never trip and fall. We'd never trip and fall, trip and fall. Lying to our parents of our whereabouts and what we did. Drinking liquor out the bottle at a party, we knew no one there. And we didn't even care if we stayed out all night, 'cause we always had each other, always had each other, always had each other. We always had each other. Remember when you kissed me? I felt the taste of your lipstick. Of your ripped jeans, I can still see it all. We ran on top of buildings, just like a scene from a movie, living our life on the edge. Ви приїхали про Полонне, ще, напевно, нічого не знаєте. Ну, вона знає, що тут самі гарні чоловіки Самі живуть. гарні чоловіки. Це безспірно. Ви, я думаю, що зі школи пам'ятаєте, що 996 рік – перша згадка про місто Полонне. Була така інформація. І 996 рік, і все. І що ми ще знаємо про Полонне? Коли от ви десь... І ще перша згадка в літописі, по-моєму, 1200 чи 1100 якийсь рік. Також є. От ви десь поїдете по інших містах, будете розповідати, то ви з Полонного. От вас запитають, а що то за місто, що ви про нього можете розказати? І в більшості людей виникає така, хто живе в Полонному місті, вони зразу кажуть, чим ми відомі? У нас є фарфоровий завод. Так. З кінця 19 століття потужний фарфоровий завод, елементи якого зараз зображені на сучасному гербі міста Полонне. Хоча насправді тут також є досить спірні моменти стосовно, чи потрібно було робити саме цей герб. Що ми ще знаємо про Полонне? Що рядом була целюлозно-паперова фабрика в Понінці, що в нас там є керамічний завод. Да. Але про те, що в нас є надзвичайно великі... І кар'єри. Кар'єри – це окрема історія. А про те, що в нас є величезний історичний пласт важливої інформації, який майже ніхто ніколи не досліджував. От прийдіть зараз, скажіть комусь навіть в місті в нас, а ви в курсі, що в нас в Полонному була найбільша фортеця в усій Волині.
Коли на вас стануть, подивляться. Зразу скажуть, Та ну. в Кам'янці-Подільському, В мабуть. Кам'янці-Подільському. По-перше, Кам'янець-Подільський то не є Волинь, то є Поділля. А Полонне етнографічно належить Волині? до Волині. Всі території, які були під владою Острозьких до Староконстантинова включно, належать до Волині. Тому що він він хоч був і київською воєводою, але він був власником всієї Волині, фактично, свого часу. Це сімейство. Тому ніколи не путайте. Я навіть коли в університет приїхав і сказав, що я з Хмельницької області, зразу сказав, то ти Подільський і тому подібне. Подільські товтри, я теж Да. чула. Ми не є Поділля, ми є історично Волинь. А Поділля – це Вінниччина і Хмельниччина? Ні, Вінниччина – це Братславщина, а Хмельниччина – це Хмельницький і Кам'янець-Подільський туди нижче. Оце йде Тобто південь Хмельниччини – це центр і Поділля. південь Хмельниччини – то є Поділля. От 996 рік. Є певні згадки в 12 столітті міста Полонне, але перша така конкретна згадка, що стосується міста, це є 1395 рік. Найбільший вже, тут не найбільший, перший розквіт міста пов'язаний з таким сімейством, як Острозькі. Вони отримали місто у 1494 році. Якщо брати період 15-16 століття, чим відрізнялися міста від сіл? Села не мали ярмарку. Через те в місті Полонному величезна кількість єврейського коріння. Створено цей напрямок хасидизму Бен Ізраїлем, а його перший і найвідоміший учень Якуб Йозеф Коен в Полонному створив першу хасидистську школу взагалі в світі. Найвідоміші люди, які тут управляли, все-таки не були зовсім українцями. Людина, з якою пов'язаний найвеличніший розквіт цієї фортеці, взагалі був поляком. Константин Василь Острозький, за нього найбільший розклад, активніше почав проводити ярмарок, почало розбудовуватися частина території нового міста. Зазвичай, як було поширено в ті часи, є старе місто, населення зростає, біля нього і поруч будується нове місто. І в цьому новому місті тут і була побудована найбільша ця фортеця. Фортеця була побудована вже з не Константином Василем Острозьким і не його дітьми, двома братами Янушем і Олександром Острозьким, а сином, чоловіком доньки Олександра Острозького, Софії, Станіславом Любомирським. І Станіслав Любомирський, що це за особа? Це на той час фактично найбагатша людина в усій Речі Посполитій, який був багатший за польського короля. Він був прихильником концепції ідеального міста. Що за концепція ідеального міста? У 16 столітті в Італії формується концепція ідеального міста. Це місто, яке має мати правильні форми, де має мати чіткі вулички, все має бути гармонійно поєднане. Вона пройде через всю Європу, ця концепція, пройде свій голландський варіант, і вже з голландського варіанту в Річ Посполиту будуть черпати той варіант, який вони хотіли. Сам Станіслав Любомирський був прихильником пентагонної системи укріплень. І він починає будувати орієнтовно в 1640 році тут величезне укріплення, ідеальне місто-фортецю в місті Полонному. Він збудує тут найбільше укріплення в усій Волині. На фоні цієї фортеці Львівський замок виглядає букашкою. Місто виступало обороною проти шведів, місто виступало обороною проти російської армії. Російська логічно, а шведи ж, де шведи? Потім також, це вже пізніший період, коли була російсько-шведська війна. Місто в першу чергу татарських набігів. Татари. Так як укріплення було старе частоколами, то тут вже було фортифікаційне укріплення. Воно було у формі п'ятикутника. Ось так виглядала Полонська фортеця. Ось ми бачимо Хомору, ось ми бачимо фактично цей міст, тільки трошки зміщений, не так, як він зараз знаходиться, в сторону Новополонного, де стара частина. П'ятикутник. Прикольно. Тут кожен з цих кутів – це є бастіон. Бастіони робилися 6-метрової висоти. Місто було навколо, окрім річки, отут навколо, оточено ровом. Ці бастіони були між собою об'єднані системою валів завширшки 22-23 метри. Тобто цей вал – це частина цього, так? Да? Ні, цей вал якраз... Не вгадали. От якраз не вигадали. От ми знаємо, Полонне, у нас тут є вал, Да. в дитинстві з'їжджали Він, на по нього. суті, один вал такий. Один такий великий вал, насип. Вал бастіон номер 1, це бастіон номер 2, бастіон номер 3, костел бастіон номер 4 і бастіон номер 5. Земля звозилась декілька років з округи. Насипалися ці великі вали, укріплювалися ці великі вали дуже цікавим способом. От, щоб трималася ця земля, для цього й зроблені ці підмурки. А тепер уявіть, Полонська фортеця,
усі вали, що оточували фортецю між бастіонами, не мали підмурків. Дивіться, сама концепція ідеального міста італійська, в них оці всі укріплення, що робилися валами, оці форми, вони трималися підмурками. Але ця концепція, я казав, вона пройшла через Голландію. І там в цілях економії матеріалів була придумана така система, яка називалася плакірування. Перій. Перій. Так звана система плакірування. Це і є той самий перій. Уся ця земля, що звозилась і насипалися вали, засаджувалась перієм. Чого не люблять перій? Бо дуже коріння важко виводиться. І якраз за рахунок цього коріння і трималися ці вали. І ви побачите укріплення 17 століття. А мені здається, я навіть бачу. Що, ніколи не звертав уваги, так? Та я тут ніколи не ходив, так що прям не дивився. Плюс місто не було українське. Місто Полонне майже всю свою історію ніколи не було українським містом. Воно було королівським містом польським, воно було по владі поляка цього Станіслава Любомирського. Через що, от ви запиталися, від кого оборонялося місто в першу чергу, я там промовчав, а зараз скажу, місто в першу чергу оборонялося на той період від козаків. Бачите, спускається земля, саме місто земля піднімається. І звідси від костелу також йшов насип в ту сторону. Зараз ми біля нього пройдемося. Донедавна остання згадка офіційна про Полонську фортецю це був 1792-93 рік, коли тут перебував російський інженер, давайте його так назву, Сараковський, який був відправлений в полон для відновлення фортеці. А тепер я вас зупиню. Звідки ця дорога веде? Орієнтовно зі скверу. Так. Бачите, в ту сторону дорога веде, вся внизу, в іншу сторону. Просто погляньте, як тут сідає земля. Порівняно з тою частиною і з тією частиною. Ну так, ось тут конкретно просідає. От воно. Ось вам, будь ласка, і рів, а ми фактично стоїмо на місці Кривої брами. Славнозвісна мортира. Це її реконструкція, очевидно, що глиняна. Такі мортири використовувались з 16-го, геть по 18-го, геть по початок 19 століття на обороні фортеці. Мортира була знайдена, здається, у 2016 році. Її хтось здав на метал. Те, що була тут розгалужена система підземних ходів, це є очевидно. Але з часом вони почали використовуватись зовсім інакше. Як вони почали використовуватись? Тепер згадуємо, що в тривалий період тут перебувала російська армія. Спочатку Меншиков, потім Кречетніков. І утримувати 3000-ний гарнізон досить складно без продовольств. Підземні ходи, там, де вони мали виводити з міста, замуровувались. Сам підземний хід ще обмуровувався, утеплювався. І з них зробили складські приміщення. Якраз тут зберігалося продовольство для військ в першу чергу. І коли археологи тоді розривали цю підземну атаку, вони в ходах знаходили, що є шар цегли, а під ними ще старіший шар. Той старіший шар, можливо, відноситься вже до 16-17 століття, а цей новіший шар, це вже пізніше російською армією був просто оброблений, утеплений для того, щоб зробити з підземних ходів складські приміщення. Просто тут шар землі зовсім невеликий, в деяких місцях взагалі практично її немає. Це як коли її засипали. Ну просто, отам, ладно, там 1,5 метра, напевно, є землі зверху. А ось там же ж зовсім немає землі. І зразу, виходить, ці ходи. Дуже близько до поверхні. Тут різні варіанти називалися. Так само, як я вам розповідав, що в конкретній частині міст землі більше, шари, а очевидно, що є місця, з яких ця земля частково і переносилась. Оце єдине таке більш-менш адекватне пояснення. Але входи при самій поверхні. Якщо далі навіть по цій вулиці прямо пройти, там геть асфальт тріскає, бо вони десь при самій поверхні, ці підземні ходи. Нагору план схеми немає, ви її не знайдете. Це поки ми її самі все не дослідимо, але далі воно заглохло. Нема фінансування, сюди були виділені величезні кошти, куди вони ділися, питання вже таке риторичне. Да, але тут роботи ще не початий край. Але тут і важко працювати, тому що все в дуже нестабільному стані.
І подальші розкопки можуть призвести навіть до падіння цього приміщення. Так що речі такі. Те, що велика частина землі з цих навіть валів і з частини міста десь забиралися на околиці. От якщо ви подивитесь, зараз стоїть цей жовтий магазин, трошки далі за ним приблизно і стояв. От якщо ми зараз пройшли бастіон, зайшли ось у вулицю, знаходимося приблизно ось тут. Ось тут десь цей супермаркет, і приблизно за ним знаходився замок. А далі те приміщення, яке ми бачили розкопане, коли йшли за ним. А тепер робіть картинку про розміри цієї фортеці. Почне Станіслав Любомирський розбудовувати тут по-перше, дуже хороше стратегічне місце це Полонне. Саме по собі на возвишеності, саме по собі має більшу частину території оточену водою, що в контексті захисту є дуже чудово. Будувати тут цю ідеальне місто фортеці в формі пентагону. Але був один нюансик. Він так само підтримує пентастратегію, що все повинно бути. Пентагон – це правильний п'ятикутник. Чи є тут правильний п'ятикутник? Ні, Ну, немає. зовсім неправильно. Чому? для мене. Костел. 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 Дата на костелі 1607 рік, а фортеця побудована в 1648-му. Через 41 рік. Ага. Через що, щоб костел був на території міста, він змусив зробити отакий хвостик. І цей хвостик стане ледь не головною причиною втрати обороноздатності міста. Бо він виступає ще Він виступає, і навіть ця башта додаткова не допомогла. Суть ідеального оборонного міста в Пентагоні, що з цих бастіонів, там було щось 40 гарматних по території, прострілювалося з цих бастіонів усе. А через ці заокруглення з цієї сторони не прострілювалося. І плюс з часом люди додумали, що можна великими драбинами ці вали перекидати і атакувати місто. От я сьогодні проводжу для вас екскурсію, я вам розповідаю про фортецю, яку ми не бачимо, яку ми можемо просто малювати в голові. Але з іншої сторони, це велика культурна пам'ятка. Це святе місце. Це місце, яке також повпливало на історію Полонного, хоч і десь в негативному плані, десь і в позитивному. А тут ми прийшли і бачимо величезну культурну пам'ятку, величезну релігійну пам'ятку з важкою історією, з важкими подіями, але з дуже важливою місією сьогодні. Пам'ять про це все, відродження пам'яті, молитва за людей, за сьогоднішніх загибших, за тодішніх замучених.
Jeśli дивимося визначне місце України, бачимо місто Полонне, яке вже має за 1000 років. Ну, дуже така, дуже страшна історія і дуже перфідна, бо якщо зглянемо на ситуацію того, що тут відбувалося, це було так планово залякати людей. Як ви захочете думати головою, то ми вас будемо мордувати. Залякати їх, показати, що сьогодні ви займаєтесь тим, як бити людей, бо це ж то було заняття самби на ув'язнених, багато чого було, покази, як вішати людей. Тут чудо робилося, таке страшне. Стрельбище ж також було всередині. Що вони тут вже не робили, це 1948 священник розпочинає те, що він скриває це місце, тому що приїжджає отець Антоній Хоміцький. І одне з завдань, яке він отримує, таке дуже дивне завдання, то зробити порядок в підвалі. Зробити порядок в підвалі, і НКВД аргументує, що тут є багато поховань фундаторів, поховань монахів, бо ж єзуїти тут працювали. Це треба упорядкувати. Тільки зверніть увагу на один елемент, який, можливо, нам він сьогодні не промовляє. Цієї стіни не було з дверима. Коли сходять всередину, якщо взяти під увагу, що около десь 30, можливо, 6-го року тут вже перестали мордувати людей. З тим прагненням найбільш правдоподобно, що цю кількість людей тут замордованих, вони посчитали, що зліквідують храм, бо план був простий – підірвати храм. Тут просто люди не допустили до підриву храму. Натомість я працював колись на Стоятельному Чуднові, і там просто я бачу, як це робиться. Храм підірвали і моментально в цьому місці будували практично по формі, так як храм був, лікарню. Бо лікарні ніхто не буде ліквідувати. Це буде місце, прикривка на те, щоб, не дай Бог, не допустити до того, щоб місце храму повернулося. Поховання людей заживо подається 1938 рік. 168 осіб. Czyli практично рівне 10 років виходить до приїзду отця Антонія. Тобто зовсім свіже поховання. До кінця ми не знаємо, наскільки вони, цю кількість людей тут ми можемо оцінювати як це максимум, що помордували. І величайший сумнів, що це є максимум. Це 100, що є останнє. Вони просто настільки були переконані, що цей храм вони зліквідують і щось тут буде. Навіть сусідсько дивлячись, що зразу вони не будували, а зайняли приміщення на туберкульозний диспансер. Тобто тут операція була проста. Перенести щось таке, що люди не будуть тут заходити. Коли з'являється священник, воно трошки міняє ситуацію, то треба це винести якось там. Є замуроване, але треба зробити порядок. Тут важко оцінювати, яке їхнє мислення, про що йшло мова. Я прям не уявляю, це священник прибув сюди, йому кажуть, наводьте тут порядок, і вони відкривають, і там купа кості. А вони тут допіро вибивають стіну, то не відкривають. Тут не було дверей, це все було замуровано. Це зрозуміло. Причому, що багато тіл потім ще й було поховано, щоб їх ніхто потім не знайшов додатково. Тіла, які поховав, там побачите фотографії, тіла, які були поховані, вони потім були вкрадені, так простим словом називаючи. Щоб ви собі розуміли, 38-й рік, коли замуровані люди, тих осіб, що замуровували, тут же ж і вбивали, щоб ця інформація потім не поширювалась далі. Цікавим моментом є те, що цих людей не застрелили, їх замучили. Нема слідів пострілу. І така людина, стояча за свічкою з молитвою. Це символ цих людей, які чекали в железнодорожному вокзалі нашому, очікуючи, що кінець кінців цих же таку кількість людей,
ув'язнених хтось відвезе, кудись поїздом відправлять до якихось в'язниць інших. Ніхто не дочекав. Є розповіді людей окремих, спонінки жінок, декого цих, хто згадує вже 48-й рік. І, навіть в інтернеті в доступі є, то згадується, що пропав там батько, а потім по залишках одежі. речей, по одежах опізнавали. Я даю 99%, що план був простий. Кого можна було десь закопати подальше, закопали. Натомість той храм мав провалитися, а потім хто буде шукати, що там якісь тіла є, чи їх нема. На жаль, провиною було те, що вони мислячими були. Їх способність творити і дуже подобався систему, який хотів, щоб люди не думали. Таке ж саме місце. Тому це є такий показник одного, що там, де заходить ідеологія Росії, вона вносить смерть. Спосіб мислення цих людей трошки відрізняється від здраворозсудкового способу мислення, який повинен бути у нормальних, скажімо, психічно здорових людей. По суті, 90% волонтерські роблять. Зразу як заходите, Перше, зразу почистити стіни, тому що так стіни викладно були... спеціально. Тут можна ставати, просто щоб не переживали. Але зразу перше, що ви звертаєте увагу, коли заходите, ви бачите, що тут виклата плитка хрестом, і перед вами знаходиться якраз та ікона, де зображена свята Анна разом з своєю донькою Марією. Надає їй настанови, повчання. Велике правдоподобі, що ця ікона, вона також є після уже виходу служб і НКВДшних, і раніше чекістних, яка просто мала заповнити пустоту, бо все було викинуте. Щоб ще було нормальне щось, то це клей 400-ліття, там поставлена більш традиційна ікона. Натомість ця ікона, бачимо, багато пошкоджень. Також на всім відбилося. Тут мусите звернути увагу, бо тут вже було сказано про волонтерську роботу. Це все треба було відкрити, тому що найбільш правдоподобно в часах, коли вони тут хазяїнчать, вони десь щось пошкодили. Можливо, коні, які тут були, щось пошкодили, і десь щось провалилося. Тому що тут був поставлений найбільш правдоподобно барабан, і це все протікало заправа, це все просто воно треба було зняти з цегли. То все, що лишнє на цеглі було, тут були сліди досок, які підтримували то. Тому величайше правдоподобно навіть, що вони перед тим, як помордували тут людей, то ці люди ще робили якийсь ремонт.
Відвідуючи кожне нове місто, ми будемо намагатися починати це робити із історичного музею, тому що саме в таких місцях ми можемо найбільше узнати про історію конкретної локації, куди ми приїхали, конкретного міста. І саме тому ми зараз знаходимося в історичному музеї міста Полонного, а конкретно в тій його частині, яка була відкрита в 2013 році, і її ще називають історичним музеєм двох заводів, саме тому, що в одній частині є експонати Полонського фарфорового заводу, а у іншій частині експонати заводу художньої кераміки. А я вам нагадаю, що Полонне було промисловим хабом в свій час. Пішли дивитись цю Тому красу? пішли, гайда за нами. Гоу! І оскільки у нас сьогодні трапилася халепа, захворів наш екскурсовод, то, як ви вже зрозуміли, екскурсоводами будемо саме ми. Тож вибачайте за якісь можливі неточності або незістиковочки, але от що знаємо, те й розкажемо. Саме ці два підприємства протримались довше за інших, адже в 19 столітті в Полонному працювало відразу 4 фарфорових заводи, перший з яких з'явився ще в 1848 році. Протягом цілого століття фарфорове мистецтво було невід'ємною частиною життя багатьох полончан. Зустрічалися навіть цілі династії майстрів. У 1972 році на території Полонського фарфорового заводу його директором Петром Іванченко був відкритий музей. Ось тоді й почалася формуватися колекція. Потім турботу про музей переклав на свої плечі головний художник Микола Козак, який продовжував невпинно стежити за колекцією. І навіть після закриття заводу в 2008 році. Завдяки йому вдалося зберегти 4700 примірників. До того ж, Микола Козак домігся передачі музею на баланс міської ради та виділення для нього приміщення, ремонт в якому здійснився на кошти організованого ним благодійного фонду. У 2006 році з ініціативи Миколи Козака, після зупинки виробництва Полонського заводу художньої кераміки і його розвалу, була викуплена для музею кімната зразків його виробів. У той же час колекція заводу кераміки вже перейшла в Хмельницький обласний краєзнавчий музей. На основі наявних матеріалів та архівів заводу і спогадів його художників, колекціонер з Хмельницького Людмила Романюк 6 років готувала до видання книгу про історію підприємства, в яку увійшло понад 700 зразків його продукції. Презентацію видання приурочили до відкриття музею порцеляни Полонного. Музей розповідає про діяльність двох заводів. Тут представлені вироби продукції рубежу 19 та 20 століть. Ось ми стоїмо біля цього сервізу. В 1980 році взагалі виробництво фарфорового цього заводу доходило до 37 мільйонів одиниць. Ну тобто Місяць? Це було, чи в рік? Вони не кажуть, коли Та в рік. місяць, це в рік. Але це була така велика кількість, що так багато людей працювали. І, на жаль, художники, вони робили дуже гарні, дуже красиві дизайни, але це все треба було погодити ще на нараді. На художній раді. Да, так. І ось деякі... Чекай, я також пам'ятаю цю історію на художній раді. І як говорив головний художник, художня рада придумувала якісь гарні вироби, естетично гарні вироби і так далі. Але коли приходили на завод, для того, щоб їх впровадити, потрібно було потратити багато часу, та й підприємство не могло виробляти такі гарні продукти в таких масштабах. Щоб випустити 37 мільйонів штук, звичайно, потрібно було робити все дуже швидко. А так як було в той час, були п'ятирічки при радянській владі, п'ятирічні плани, тому завод не міг собі дозволити, щоб переважала якість над кількістю. Тут якраз навпаки, кількість мала бути більше, ніж якість. І саме тому завод не міг впроваджувати ось такі всякі розробки вченої художньої ради. Будь ласка, цей засніми сервіз.
Оцей сервіз, він став топовий у 80-му році. Художниця його створила в чорному кольорі з золотими квітами. І він розлетівся такої кількості, була дуже великий дефіцит. Люди стояли в чергах за цим сервізом і не мали змоги її достати. Незважаючи на те, що кількість виробництвів була дуже велика, але все одно був дефіцит. Щось із сюди. вашого серванта. Дивись, іди сюди, дивись. Оце точно, ось цей А сервіс. зараз ми перемістимося до Марії. Ця частина, це якраз частина про завод художньої кераміки, тому що крім Полонського фарфорового заводу, у місті функціонував завод саме художньої кераміки. Він точно був у всіх. Так, і в мене такий був. І в мене такий був. Ось ці рибки, так. Я тільки в дитинстві не розумів, що це і для чого. Це якась попільничка чи А що зараз це ти таке. зрозумієш, це був набор для лікеру риба. треба було пити 1960 рік. Треба було пити лікер. Так, хоч тоді лікера і не було, але набір для лікеру, глянь який. Ну це ж круто. Клас, да. От, до речі, в 10 років я не знав, чи там в 8 років я не знав, що це таке і для чого. Зараз мені 39, і я вже знаю, що це набір для лікера. А коли ви дізналися, що це набір для лікера, як то кажуть у соцмережах? Ось такі статуетки в мене також були, такі от бички. А диви, які фляги прикольні. До речі, моя бабуся пропрацювала на заводі художньої кераміки. Саме на цьому заводі, експонати якого ми з вами зараз і дивимося. А напевно, кожний другий полончанин працював. Не кожен другий, це факт. Диви, Холодний Яр який. В Полонному було багато підприємств свій час. Але не без того, що це найбільші два підприємства міста і району, і одні з найбільших в області. Тобто, як цікаво, головним художником був Микола Козак, його дружина Зінаїда Олексієнко також була художницею на заводі. Ось така подружня творча пара, яка створила найбільшу, мабуть, кількість тут художніх виробів. Не знав, бо світ сумнішої планети понад судьбу Ромео і Джульєти. Історія кохання Петра Белокопитова та Йоганни Тушинської в Полонному – це трагічний символ боротьби за справжнє кохання, яке не зупиниться перед соціальними і родинними перепонами. Вони були готові пожертвувати всім, навіть життям, аби бути разом. Їхня любов стала причиною їхньої загибелі, коли батьки та соціальні норми виявилися сильнішими за їх почуття. У ніч їхньої смерті, коли останній поцілунок з'єднав їх перед смертю, двоє закоханих вирішили піти разом у вічність, стрибнувши у річку Хомору. На місці їхньої загибелі було зведено пам'ятник – чотиригранний обеліск, на якому висічені їхні імена та історія їхнього кохання. А історія їхнього кохання звучить наступним чином. Петр Белокопытов и Иоганна Тушинская – два благороднейших существа, жертва общественных предрассудков, геройски покончили жизнь свою 1849 года 9 июля. Саме на цьому місці, саме
ось у цю річку Хомору ці двоє закоханих закінчили своє життя самогубством. І про цю історію знала Олена Пчілка та Леся Українка, які на той час жили в місті Звягіль і приїжджали сюди, в ці пам'ятні місця. Вони віддавали данину такому сильному, такій потужній і сильній історії кохання. Самому пам'ятнику вже понад 170 років, і він став свідченням того, що коли двоє люблять один одного, не існує жодних бар'єрів. Друзі, ми на черговій локації. В самому початку відео ми говорили, що Полонне має величезну літературну спадщину. І тут бувала Леся Петрівна Косач, тобто Леся Українка. Вона приїжджала сюди в місто Полонне з міста Звягіль, де на той час проживала, до свого рідного дядька. І її дядько насправді проживав ось на цьому місці. Тут був будинок його, він був в свій час зруйнований, і на його місці побудували школу. Школа номер 5 міста Полонного. Але, як ви бачите, від школи лишилися одні руїни. Більше того, навіть меморіальну табличку на будинку, на фасаді будинку і ту здерли. Тобто зараз школа має такий вигляд. Вона згоріла, не згоріла не дотла, тобто певна частина її згоріла. І, звичайно, тут вже немає ніяких згадок ні про дядька Лесі Петрівни, Лесі Українки, ні про саму 5-ту школу. І що цікаво, самі містяни, мало хто знає історію, хто тут проживав насправді. Тому що ми опитали з десяток людей по дорозі сюди, ніхто не знає, де був будинок Лесі Українки. Дід Петро нам розповів. Дід Петро. Так, ніхто не знав, де тут цей будинок був, де тут школа номер 5 взагалі. Але, якщо чесно кажучи, таке трошечки моторошне тут таке враження. Коли заходиш, воно все таке в такому занепаді. Звичайно, тут пожежа була. Да, видно, що тут був клас, там, наприклад, надписи вже «Улибайся, поки жив». Таке, знаєте, трошечки моторошно тут, але цікаво. І тут вже все розпадається, вже нічого. Хоча видно, що тут була школа. Там видно, що був туалет, тут видно, що клас, є дошка, ось, бачиш, видно, де висіла. Трошечки лячно і моторошно. Ну що, як вам Полонне? Мені сподобалось. І мені також дуже сподобалось. Я навіть відвідав місцевий барбершоп. Але це вже зовсім інша історія. І мені здається, що це не головне. Так, костел Святої Анни. Мертве озеро. Неймовірна історична екскурсія від головного медіа-центру Полонщини. Романтична пам'ятка місцевих Ромео та Джульєти. Містичне місце поховання 3 старців. Історія музею фарфорового та керамічного заводів. А також місце, де провела свої юні роки Леся Українка. Та й взагалом достатньо привітне та старовинне місце. Тож, якщо будете неподалеку, будь ласка, завітайте. На все добре? Пока-пока!